Попередні роки виділялося на ремонт доріг близько 40-50 мільйонів гривень. Минулому році ми витратили майже 100, і в цьому році, якщо буде перерозподіл ще зроблений на центральні дороги, то буде більше там, ніж 120 мільйонів гривень на дороги. Причому дуже часто звучить теза, що от ті гроші знецінилися. Ну, до прикладу, сипучі матеріали, такі як щебінь, пісок, вони порівняно з минулим роком стали дешевші. Заробітна плата дорожніх робочих, на жаль, для дорожніх робочих не суттєво зросла, або майже не зросла. Вартість машиногодин, техніки використання, які закладені в державних будівельних нормах і правилах, не зросла. Пальне зросло незначно. Тому ніяких втрат немає. Я переконаний, що через тиждень чернівчани вже побачать активізацію робіт і зрушення в позитивний бік. Тому що тільки починається будівельний сезон. Всього декілька днів тому на вулицях ще був сніг.